всім. Добрий день. Добрий день всім. На сьогодні свято. Ми собі зробили вихідний. Дякуємо дуже вам. Дуже гарне обслуговування. Така піца. Шаурма. Подох. Пішов із ножика. Я без ножика. А я поріжу. Відуть кусков. Мені Ігор. Вісь великих кусков. Мені Ігор. М'ясо. Свинина, ковбаска. Різна. Ковбаска рибна. Що? Що я сказала? Рибна. Ну, ти що вже? Грію ще. Є ж по поїсти. Так. Я ще буду там викабелюватися. Руками даю все. Я трохи сьогодні рознервничала. Пішла в лікарню до травматолога. Попитати, чи можна до костоправа, щоб управив. Розкричався на мене, не роби ще собі. Вам лежать треба, ви собі горе хочете наробити. Не вставати з кроваті. Я кажу, то може ви мене будете носити? Ні, місяць треба не підніматися. Та діло в тому, що при чому тут Віталь де? Я їй сказала, треба було місяць назад подивитися, щоб в мене перелом, і положити у лікарню. Вони, ну, треба було облягти, у вас тут зв'язки порвані. Ну, а де провірити було перелома? Ну, вкуснятинку. Коли я їм, я глухий ньєм. Коли я кушаю, я нікого не слушаю. Да? Да. Мама, не знімай мене. А вкусно? Зараз попробуємо. І будемо вже їхати. Заїдемо, може, ще зараз у парк. І там я трошки включуся. Там дерева трошки, знаєте, такі теж природа. Хочеться в ліс, а Михайлович мене не везе. Не виходить. Коли ти мене повезеш у ліс? Я гриби появляться. Гриби до вулиці. Коли будуть гриби? Ти ж знаєш, що їх не буде зараз. Воно засуха, нема дощі. До зустрічі. Баба намилися, а ще підтасовує. Чому ти виключив? Дитиночко моя, іди до мене, сонечко. О. Наші хлопці нам подарили дітки. І я завжди ось вожу мишку та вісмачі. Пап!
Боже, заняли лавочку нашу. А де ще є лавочка? А, он следующая, я бачиш? Угу. Вот там є лавочка следующая. То може побежиш морожене купиш, Ігор? Я не хочу куди вже йти. Не хочеш? Я гуляюся, я хочу до фонтана. Забирай таблетки, вон там тут били. Бери. Чесно, я дуже втомилася. То поїхали додому. Я геть себе якось так чувствую дуже, як то знаєш. Якось, не знаю. Що, вже все? Морожене купив? Ну так. Да. Ну, купив морожене. Що ти мене знімаєш? І що ти там стоїш під деревом? Що я стою? Я трошки так, як трошки оперлася, там мені лучше.